питання. Ну і вже з нами на зв'язку має бути Сергій Герасимчук, заступник виконавчого директора Ради зовнішньої політики «Українська призма». Вітаємо вас в нашому етері. Доброго здоров'я, зачимо. Вітаю. Пане Сергію, наскільки ви оцінили ось дійсно, на якому рівні буде проводитися ось такі перемови, як я зазначав, це вперше Україна і Грузія братиме участь саме в такому форматі. Наскільки дійсно це можна, ну як то кажуть, записати собі в здобуток, покласти в таку геополітичну скарбничку саме цю зустріч? Прошу. Лише кілька тижнів тому ми оприлюднили наше дослідження, де серед рекомендацій зазначали необхідність включення України у формат тристоронньої співпраці міністрів закордонних справ Румунії, Туреччини та Польщі. Йшлося про те, що це дуже важливий крок не лише у багатосторонніх стосунках, але й у відносинах між Україною та Румунією. Ще у 19 столітті хтось з румунських класиків сказав, що найближчим союзником Румунії є Чорне море. І Румунія, румунська дипломатія дуже чутливо ставиться до всього, що відбувається в Чорноморському регіоні. Власне, як до того, що відбувається на подвір'ї Румунії. У 2008 році, нагадую, президент Басеску був першим президентом регіону, який зробив тур усіма причорноморськими країнами після війни 2008 року між Росією та Грузією. Румунія свідома того, що вона, будучи членом НАТО і Європейського Союзу, однак не є найвпливовішим гравцем, тому, звісно, вибудовує відносини з іншими державами регіону, які є більш впливовими. Разом з Польщею Румунія входить до так званої Бухарестської дев'ятки, яка поєднує держави східного флангу НАТО. Ну, а Туреччина є не тільки членом НАТО, але й одним з найвпливовіших гравців у регіоні. Те, що Україну запросили до цього формату, і те, що це зробила саме Румунія, свідчить про те, що Румунія чітко усвідомлює загрози, які виникають у Чорноморському регіоні, у Чорному морі. Румунія і Польща, до речі, одні з небагатьох держав Європейського Союзу, які чітко визначають у своїх стратегіях національної безпеки російську загрозу. Тобто про Росію говорять як про державу, яка створює виклики загрози безпеці в регіоні. І, звісно, тут ми теж перебуваємо, як то кажуть, на одній сторінці з румунською стороною. І примітна також особиста роль міністра Ауреску, Богдана Ауреску. Він є міністром закордонних справ уже не в першому уряді. От, що свідчить про сталість зовнішньої політики Румунії по відношенню до України. Ауреску був міністром і у уряді соціал-демократів, і зараз у нинішньому уряді він також займає цю позицію і послідовно просуває необхідність більшого залучення американської сторони до регіону, що теж співпадає з українськими інтересами. Іншими словами, ми можемо говорити про те, що співпрацю з Польщею та Румунією ми налагоджуємо співпрацю з найбільш євроатлантично налаштованими державами регіону. І можемо говорити про те, що їхня підтримка і України, і Грузії – це дійсно є визначальним фактором, який, як ви справедливо зауважили, дійсно можна покласти у скарбничку наших геополітичних здобутків цього року. Пане Сергію, хочеться достеменніше зрозуміти саме формат участі міністра закордонних справ пана Кулеби. І можемо говорити і про його навіть грузинського колегу, але, звичайно, нам важливіше наша вектор і сторона. Ми в цих перемовах, так, ось цих зустрічах будемо в якому статусі? Безпосередніх учасників чи радше таких собі запрошених спостерігачів, аби ось, ну, побачити, як це все функціонує? Тут йдеться не про статус сторонніх спостерігачів, які запрошені тільки для того, щоб побачити. Хоча, наскільки я розумію, про повноцінну участь і про перетворення тріо у квадрат чи п'ятикутник наразі не йдеться. Однак уже проявлені інтереси це запрошення свідчить про те, що перемовини в цьому ключі можуть відбуватися. Ми так само рекомендували залучати Україну до цього формату, а Україні залучати Румунію до іншого формату, який теж недавно почав функціонувати. Це так звана квадрига, діалог двох міністрів закордонних справ і двох міністрів оборони України та Туреччини. Я гадаю, що поява у цьому форматі Румунії також була б цікавою, тому що вона засвідчила представництво у цьому форматі опосередкованого Євросоюзу. І, відповідно, у наших рекомендаціях, у наших дослідженнях ми говоримо про те, що статус має бути статусом, який прийнятний для усіх сторін. Очевидно, що зараз цей статус є
неповноцінним членством, однак це перший крок до того, щоб забезпечити таке повноцінне членство. І я дуже сподіваюся на те, що це призведе також до перетікання України у статус спершу спостерігача, а потім і повноцінного члена Бухарестської дев'ятки. Тому що наразі дев'ятка об'єднує лише держави НАТО, але є сподівання на те, що, беручи до уваги безпековий потенціал України, а також ті загрози, з якими стикається Україна, і які є актуальними для інших країн регіону, додана вартість від нашого членства у Бухарестській дев'ятці теж буде. Як зазначив пан Кулеба, ось участь саме в цьому форматі, про який ми зараз говоримо, ну це такий собі політичний сигнал від НАТО. Якщо говорити про таку стратегічну нашу перспективу, то ну це досить такий хороший сигнал. Але, якщо ось говорити так в політичному контексті, але безпосередньо від України бути учасником тих чи інших зустрічей, цього ж замало, потрібно рухатися і в напрямку економічному, політичному і, звичайно, військовому. Як ви оцінюєте зараз наш шлях? Ну, про те, що ми задекларували своє прагнення, ми повсякчас так наголошуємо, і останнім часом риторика і того ж таки президента стосовно наших бажань в НАТО, вона ну, досить така відчутна. Але, окрім слів, на практиці як ми крокуємо? На практиці можна говорити про кілька вимірів. Найбільший поступ, і це традиційно, це ще з моменту підписання плану дій України-НАТО у далекому 2003 році. Україна найбільш інтенсивно співпрацює з НАТО у безпекових питаннях, і найбільш ефективним виконавцем плану дій України-НАТО є Міністерство оборони України. Звісно, членство в НАТО – це не тільки оборонні реформи, воно передбачає низку інших реформ, в тому числі з питань демократизації. В цьому контексті, звичайно, ми не вповні виконуємо свої зобов'язання і не вповні рухаємось вперед. Однак, якщо говорити про безпековий вимір, то саме з тими країнами, про які йдеться, він є найбільш ефективним наразі. Окрім постійних спільних навчань з державами НАТО в цілому, у нас з'явився формат Riverin, це окремий формат військових навчань з Румунією, і цей формат існує вже кілька років поспіль. У нас є інтенсивна військово-політична і військово-технічна співпраця з Туреччиною. Ну, а щодо Польщі, то тут очевидно, що Польща завжди була адвокатом України і в Північно-Атлантичному альянсі, і в ЄС, і співпраця у нас була завжди інтенсивною. І зараз поєднання України, включення України в діалог з трикутником свідчить про те, що всі країни трикутнику, попри те, що вони подекуди мають розбіжності навіть між собою, визнають актуальність української присутності і актуальність тих загроз, які виникають на українському кордоні і на українській території в зв'язку з російською агресією. От, власне, в контексті цього керівник Офісу президента України Андрій Єрмак висловив переконання, що відведення російських військ від східних кордонів України – це є, власне, результатом дій уряду. От, так як ми бачимо, наш очільник зовнішнього відомства відвідує країни-партнери, так, і вважає, що і президент Володимир Зеленський, і загалом його команда зробила те впродовж того, коли, власне, накопичувались війська Російської Федерації біля наших кордонів, і, власне, завдяки ось таким діям, перемовинам Росія відвела свої війська. Нагадав також те, коли наш президент їздив до Франції, а також мав відеорозмову із канцлеркою Німеччини. Ну і загалом в сукупності всі ці реакції дали ось такий результат. Чи погоджуєтеся з цим? Я можу лише додати, що безумовно певні кроки української сторони були здійснені, і це кроки Міністерства закордонних справ і Офісу президента. Слід просто брати до уваги, що вони накладалися на іншу ситуацію, тобто вони накладалися одночасно на переговори між адміністрацією Байдена та Російською Федерацією. Це зіграло свою роль. Вони накладалися на чергову кризу у відносинах з Європейським Союзом після інциденту у Чехії, після ультиматуму чеської сторони. Після фактично припинення дипломатичних відносин між Росією та Чехією, що підтримано низкою держав Європейського Союзу. Словаччина висловила свою солідарність, Балтійські держави висловлюють свою солідарність. Тобто нам на руку зіграла і наша активність, і також міжнародний контекст, спричинений тим, що Росія допускала неприпустимі з точки зору міжнародного права кроки у інших країнах.
І внаслідок цього ставлення до Росії дедалі більше погіршується, і вже мало хто може дозволити собі говорити про те, що у відносинах з Росією можна допускати бізнес як завжди. Пане Сергію, ви згадували і про Туреччину, і тут неможливо не погодитися, що це дійсно в своєму регіоні досить потужний гравець, економічно і військово. Останнім часом теж відбуваються перемови, були перемови на найвищому рівні. І розуміємо, що зараз теж буде черговий контакт з Туреччиною, але на рівні міністрів закордонних справ. Наскільки ви вбачаєте перспективи розвитку наших відносин? І, зокрема, яким чином Туреччина може бути корисною Україні і в геополітичному контексті, ну, в військово-економічному так само? Прошу. Що говорити про Туреччину, то передусім це важливий військово-технічний партнер, і Туреччина вже надає Україні технології і зразки озброєнь, і в цьому контексті вона є важливим гравцем. Слід зважати також на турецьку амбіцію. Туреччина виросла зі штанців суто регіонального рівня. Туреччина хоче поширювати свої впливи на макрорегіон, і про це свідчить інтенсивність і політики у так званому тюркському світі, і її присутність у Сирії, і її вплив на Іран, і її залученість до переговорів щодо ситуації в Катарі. Ми можемо говорити про те, що ця амбіція також виражається в тому, що у Туреччині дедалі частіше починають лунати голоси про статус Стамбульського каналу і того, чи буде він підпадати під Монтрео. Туреччина в цьому контексті може зіграти не тільки військово-політичну, військово-технічну допомогу, але й певною мірою посприяти диверсифікації енергопостачання України, тому що дотепер транзит ЛНГ-танкерів через Босфор і Дарданели Туреччиною обмежувався саме через договір Монтрео. Однак після побудови Стамбульського каналу це рішення може бути переглянуто, і ЛНГ-танкери зможуть потрапляти до України, і відповідно ми зможемо отримувати і альтернативні джерела енергопостачання. Єдине, що в цьому контексті може викликати занепокоєння, це те, що у Туреччині досить натягнуті відносини з Брюсселем, і у військовому, і у політичному, і в ідеологічному плані. І донедавна так само була певна напруга у американсько-турецьких відносинах. Однак зараз треба уважно спостерігати за тим, як відбуватиметься діалог нової адміністрації Байдена з адміністрацією Ердогана. І наскільки політичні та ідеологічні суперечності впливатимуть на безпекову співпрацю. Однак мені здається, що ані НАТО в цілому, ані Сполучені Штати Америки не зацікавлені в тому, щоб Туреччина відійшла від Альянсу, відійшла від співробітництва в рамках Альянсу. І тому тут ми можемо сподіватися все-таки на віднайдення якихось компромісів. Але тим не менше, МЗС Туреччини заявили, що вони займають нейтральну позицію щодо війни Росії з Україною. Тобто вони не займають жодну і не підтримують жодну зі сторін. Так само вони дуже обережно пояснюють історію з безпілотниками, що вони надали Україні зовсім не пов'язано із війною. Чому вони так обережно поводяться? Але ствердна позиція по Криму є все-таки в Туреччині. Так. Так, ну, по-перше, фактор Чорного моря відіграє важливу роль і для Туреччини, і для Румунії. Тобто йдеться не так, як про підтримку України, зокрема, як про забезпечення безпеки Чорноморського регіону в цілому. Всі усвідомлені, що будь-який гострий конфлікт у регіоні Чорного моря ударить не тільки по безпековій ситуації, а й по кишенях причорноморських країн. Що стосується обережності у висловлюваннях турецької адміністрації, турецького лідера, то так само мусимо зважати на тісні економічні зв'язки між Туреччиною та Російською Федерацією і те, як Росія вже кілька разів демонструвала, що у випадку конфлікту, то у випадку, коли Туреччина прийматиме якусь сторону, Росія застосовуватиме до Туреччини прямі або непрямі санкції. В даному випадку, в нашому випадку, ми зараз мали рішення про припинення авіасполучення між Туреччиною та Російською Федерацією. І, відповідно, турки намагалися реагувати так, аби, висловивши свою позицію і проваджуючи свою політику, при цьому зберегти економічні вигоди від співпраці з Російською Федерацією. Тому з цим пов'язана ця обережність. Ну і, звісно, ми не можемо забувати про фактор кримських татар, до яких,
звісно, як до тюркського народу у Туреччині є сентименти, і відповідно цей фактор теж треба враховувати при оцінці позиції Туреччини щодо Криму. Отже, пане Сергію, резюмуючи нашу розмову, ця поїздка нашого міністра закордонних справ, вона перспективна, так, з чим має повернутися, умовно кажучи, так, з яким багажем? Це якісь домовленості, певні там запевнення, підписання якихось документів, чи цього не передбачено? Я не беруся передбачати, власне, з чим повернеться міністр. Я можу сказати лише, що я хотів би отримати від цієї поїздки міністра. Мені здається, що передусім ми мали б говорити про перспективу регулярного включення України до таких форматів, або України і Грузії, якщо інші сторони вважаються за необхідне, а логіка в цьому є, тому що це Чорноморський регіон. І я би дуже сподівався, що відбудеться ефект перетікання, коли наша присутність у цьому форматі дозволить говорити у майбутньому про нашу присутність у форматі B9, тобто B9 плюс 1 або B10 за участі України. Це буде черговий крок до наближення до НАТО, тому що країни дев'ятки – це всі країни НАТО. І, до речі, у всіх своїх деклараціях країни B9 згадували про Україну і згадували про те, що необхідно протистояти тим загрозам, які спричинені діями Російської Федерації. Почули. Сергію, дякуємо за коментарі. Нагадаю нашим глядачам, Сергій Герасимчук, заступник виконавчого директора Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами.